13 лютого працівники Центральної бібліотеки організували і провели вечір пам'яті «Схилимо голови в скорботі вічний за тих, кого убив Афганістан» для учнів 7 класу 12-ї школи. Захід був насичений правдивою і достовірною інформацією та відеоматеріалами про війну в Афганістані, які нікого не залишили байдужими. Упродовж заходу для глядачів проєктувалася фотоекспозиція, присвячена афганській війні. На зустріч з учнями був запрошений учасник бойових дій в Афганістані Сергій Леонідович Щербина. У своєму виступі колишній воїн-афганець поділився достовірними фактами про ту війну, показав фронтові фотографії, розповів про побут та звичаї афганського народу та відповів на численні питання школярів про бойові дії нашої армії під час цієї війни. У 1984 году я закончил 10-ю школу и осенью призывался уже в армию. Получилось так, на призывной Днепропетровск, призываем, была команда, я шел Кремлевская войска. Приехали на Днепропетровск, на приемный пункт, а наши документы пропали. 5 человек, документы не стало. Возвращаемся в Желтые воды, сидит в военкомате майор, такой темный, наружности загоревшей. Ну, я так, ребята, вы желаете служить по грану войска? Ну, да. Ну, я сразу говорю, с вас 90% будет в Афганистан. Ну, так я попал в Пермский погранотряд в 84 году. Попал на учебный пункт Халкаяр. 3 месяца учебки. Учебного пункта у нас было. Ну, обучали всему. И оружием обращаться, и всей техники обучали. В конце даже Інак, може, бачили, колюча проволока натягнута, повзеш, над тобою боєплімети стріляють. Задницю підняв, да? Просто так от ця обкатка, а то последня, тому що штина вона. Ну там ще як виходить, перед тим, як розподілення йде, мам сахід внизу, гравлю через річку Пенс, і робиться показательний бой, кишлаки йде війна. Там вертольоти стріляють, ну, там тут завжди були. А як пацани молоді, що таке, війна йде, туди-сюди, ночі воюють. А з утра в 7 часов в палатку на комісію сидять 5 полковників, полковники, де желаєш служити? Відповідно зразу, на той стороні. Ну, к этому нас вже готували, тому що готували і в Союзі служити, і там. Ти зразу мені сказав, будеш, поїдеш в город-сад. Ну, аж виходить старшина, де? Кажу, в город-сад. Поїдеш зі мною. Ну, каже, а це ти попав. А вироця тут Атулукан, який по національності парк Афганістану. Обнесений весь колючою проволокою, мінним полем, тому що там якраз в этот кишлак і в город сходились на зимовку бомформування почти що всі. І так попав я та саме в бонгрупу, це мотоновірна група, обща численность сюди чоловік 150, з повністю віддільно від армії. Така ситуація, що якщо 10 днів служив, на операцію попав, то можна було писати рапорт і вертатися назад в Совєтський Союз, служити на заставі. Ніхто не писав. Ну, попав я в злотобезпечення на 4 машини бензовоз, потім бортовий ЗІЛ, щоб боєприпаси привозити, і РМК сварочна, щоб сварочний апарат возив, щоб бронювали. Ну, а також ж вон група, що обучали всьому, тому що буває хто на операції, хто на постах, а треба на виїзд, то зампотік заскакує до начальник штабу. Номер машини назвав, там БТР, або БМП, ти забігаєш в парк, запрыгнув і поїхали. Потім ну, виповняли бойові дії, в основному виходили ночі, засади, каравани перекривали. Со старого в Новий Город там в основному у нас ходили каравани. І це наша задача була їх остановити. Тоже хитро вчили, я зараз одучився вже почти, щоб нас навіть по собачачому вчили гавкати. Тому що не перед караваном все одно 2-3 собаки запускають. І оце гавкнув, то вона гавкнув, ти гавкнув. Собаки пройшли, а потім було ж каравани. Ну, це насчет, що бої велися. А взагалі. Народ там гостеприимный, такий, по-русскому почти, що всі розуміють. В кишлак заходиш, якщо він тобі ліпіочку, води, молока там налє. Сам, правда, попробуєш, а не отравлене все. Ну, ситуація така, що до цього по ісламу ти гость.
А после захода солнца, после 8 часов, у них начинается намаз, то надо с кишлака уйти, потому что ты считаешься уже неверный. Ночуем в поле или в сухах, или в горах. Это что в парке они стали, что жили, но хоть и в парке жили, жили под землей, в землянках. Потому что каждый день обстрелы, туда-сюда. Ну, в принципе, если взять привыкаешь, то зразу страшно, потом не страшно. А потом уже, коли місяць-три остається до кінця служби, потім вже починаєш задумуватися, щоб лишній раз десь голову не витягнути. І все. Ну, а виходить, вже як, так само, як я прийшов, і молоді прийшли, а тут в бой треба зразу. Ми рвалися, в бой йдуть одні старики. І так само я увольнявся. Тоже якраз на операцію 14 числа. Должна якраз моя біля вулиця, мені один останній день рождения. А нас на операцію на 2 недели, то прийшов в декабрі місяці. Ну, от це якраз столик, парк у нас. Тут фотографія є, він коло телевізора стоїть, радіст. Попала в кишлаки в засаду, а він в дукан заскочив, ну, це магазин. Там у нас ребята, ну, бачата називають маленькі. Ми їм привозили сюди якесь саме, то конфети, туди-сюди, бо жили бідно. І якраз він вже вискакував, відкрили з двері і його розстріляли. І це вже хлопець дуже був вдома. Я бадьора, зовсім не хворію. Все гаразд у нас вдома, та тільки я чомусь, мій хороший, сивію. Я думками, синочку, з тобою. Ти пиши, щоб душа не боліла, щоб діждалась тебе молодою. І чернява була, а не біла. Чимало років минуло відтоді, як вивели з Афганістану радянські війська. Але рани цієї війни кровоточать і досі. Не можуть матері забути загиблих та покалічених синів, а дружини та діти – своїх чоловіків і батьків. Ми маємо знати про страшні події безглуздої афганської війни і пам'ятати, що і серед нас живуть люди, які в 20-30 років стали свідками і учасниками воєнних подій. І ми маємо пишатися їхньою мужністю, героїзмом, подвигом.